Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені гості Верховної Ради України. Прошу народних депутатів підготуватися для реєстрації. Увімкніть систему Ради. Зараз зареєструвалося 217 народних депутатів України. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні народні депутати, я прошу заспокоїтися. Прошу керівників фракції для консультації зайти в кабінет голови Верховної Ради України, а з неможливістю працювати для ранкове засідання Верховної Ради України оголошую закритим.